Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. Сили оборони України протягом 2025 року продовжували удари по російських військових об'єктах в окупованому Криму. Крім того, українські бійці провели низку атак по російських суднах у Чорному морі, в тому числі цілями стали кораблі так званого тіньового флоту Росії. Водночас тема Криму продовжувала лунати на різноманітних дипломатичних майданчиках. Втім, українська влада визнає, що наразі для деокупації півострова бракує сил та підтримки. Тож, як Україна боролася за Крим у 2025 році, які події були знаковими у цій боротьбі і в який спосіб можна повернути півострів під контроль України у майбутньому? Про все це у сьогоднішній нашій програмі. Тема дня. З початку повномасштабного вторгнення територію Криму практично щодня атакують безпілотники та ракети, і цього року вони продовжилися. З серпня кількість уражень російських військових об'єктів на півострові зросла. Протягом весни та 2 місяців літа Крим Реалії зафіксували 3 ураження РЛС, а з серпня по кінець жовтня стало відомо про 17 таких уражень об'єктів ППО та РЛС. Крім того, влітку цього року відбулася 3-я атака Керченського мосту. Це сталося 3 червня. Шляхом підриву підводних опор конструкції. За інформацією Служби безпеки України, для підриву використали понад 1000 кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті, а опори були заміновані заздалегідь. Також українські військові успішно атакували низку нафтобаз на півострові, які були залучені до забезпечення російської армії. У більшості випадків російська влада не підтверджує влучань по військових об'єктах, навіть якщо цю інформацію вдається верифікувати. І далі докладніше про це будемо говорити з гостем нашої програми. До нас долучається Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21», військовий експерт. Пане Павле, вітаємо вас традиційно у нашому ефірі. Добрий день, слава Україні! Героям слава! Давайте розмежуємо атаки на об'єкти, які розміщені на суші та на морі, щоб структурувати нашу програму. І перше питання моє буде якраз стосуватися суші. І що показав цей рік? Наскільки українська армія демілітаризувала російський військовий арсенал у Криму? Знаєте, я б по-іншому глянув на ситуацію. Тут навпаки треба розділяти не на суші, на морі, а по задачам. Якщо десь 22-й, 23-й, от части 24-й рік, Крим російська армія і російське політичне керівництво розглядало як такий собі логістичний хаб для угруповання сил росіян, які на півдні на півдні материкової України. Через Крим здійснювалося постачання всі, і це був основний такий артерія для цих підрозділів, то в 25-му році ситуація змінилась. Ну, по-перше, артерія кримська виявилася не такою надійною, як росіяни хотіли б. 23-24 рік удари і по Кримському мосту, і по великим десантним кораблям, які курсували з Новоросійська, переміщували боєприпаси в Крим тощо. З іншого боку, росіяни намагаються відбудувати логістику по північному узбережжю Азовського моря. По Керченському ж мосту вже воєнні грузи майже не переміщаються. Бояться росіяни там переміщувати. Вибухонебезпечні вантажі, військову техніку. Тут переміщення обмежено. І навіть для цивільних там ціла низка обмежень. Такий собі міст, наче він і є, і наче його там постійні перевірки, нагадаємо, затори і все, що з цим пов'язано. Подивіться, останні дні, там буквально за місяці, не можна і рухатись на бусиках переобладнаних з пасажирських навантажень. Не можна рухатись на електромобілях. І це от тільки ті зміни, які от буквально за останні місяці, обмеження, а так їх дуже багато. З іншого боку, і змінилися цілі України щодо Криму. Якщо ми відповідно били по кримській логістиці противника, били по
в військовому угрупованню противника в Криму по Чорноморському флоту, то Чорноморський флот уже втік в Новоросійський, в Крим не потикається. Бояться вони от підводного човна підстрелили в Новоросійську, його треба тягти куди? Вся ремонтна база Чорноморського флоту в Севастополі, Сівморзавод, 13-й завод, там уже один догниває Ростов-на-Дону. Давайте сюди тягніть, ми вже вас тут чекаємо, кажуть наші сили спеціальних операцій. Тож Крим як ціль ударів переважно став таким воротами для ударів взагалі по Чорноморському узбережжю Росії. Для того, щоб нанести удари по військовим, по економічним об'єктам противника на Чорноморському узбережжі Кавказу, треба подолати оцей, ну, для там повітрі це такий перший ешелон ППО по західному узбережжю Крима, Тарканкут, Євпаторія, Фіолент і аеродроми в центральній частині, в західній центральній частині Кримського півострова, для наших морських дронів, знову ж таки, які для того, щоб уразити той же новоросійський Туапсе, їм треба зробити таку петлю довкола Крима. І на цьому маршруті найбільше їх чатують небезпеки. А наскільки І це знову шкодить це Росії, пане удари Павле? Які наслідки мають такі атаки, якщо ми вже так говоримо комплексно? Наскільки шкодить це саме тому, що російська армія ж виходить, що має теж адаптовуватися до ось цих змін? Хай як хочуть адаптовуються. Дивіться, е, от прилітає там по позиціям ЗРК в Євпаторії чи на Фіоленті. Ми починаємо рахувати, скільки коштують там С-300 комплекси знищені, та не це треба рахувати. Чи прилітає по Більбеку, чи по Качі навіть. Ми дивимось, от розбомбили Ан-12 і починається тут внутрішній срач серед українців. Та це ж дерьмо старе, на що то було на його витрачати сили і засоби, воно вже нічого й не коштує. Ні. Це проміжний етап. Вартість от тих комплексів ППО чи літаків ворожих, знищених на аеродромах Криму, це удари отам в Туапсе, в Новоросійську, в Тімрюку. Для того, щоб вони здійснились, треба вимкнути, грубо кажучи, оці кримські об'єкти противника. Ну, зрозуміло, аеродроми Більбек, Сакі, Гвардійські, а це цей перший ешелон. Ну, про плюс зенітно-ракетні комплекси, які ми вже перерахували. А Кача, новий, до слова, відносно давненько, так, довго про неї не згадували наші сили оборони. Чому вона стала об'єктом ураження? Тому що ті ж Б-12, Мі-8, Ан-26, які базуються на аеродромі Кача Чорноморського флоту, вони якраз саме ті засоби виявлення і знищення наших морських дронів, які прямують до Кримського мосту, до Новоросійська. Та, власне, вже і Кримський міст не така важлива ціль. Новоросійськ важливіше стає ціль для наших сил оборони. Тому я все-таки сказав, що удари по Криму стали не самоціллю. Самоціллю якраз уже стало східне узбережжя Чорного моря. Вже безпосередньо територія Росії. Пане Павле, якщо узагальнити коротенько, от наскільки ефективними були оці українські удари протягом цього року, і як це вплинуло на російський військовий потенціал, і що можна сказати про нарощення українського військового потенціалу? Знову ми ж говоримо комплексно. Якщо удари по тому ж аеродрому Кача, ну, знищили Б-12, знищили Ан-26, знищили там ще низку літаків противника, знищили вертольоти. Ви пам'ятаєте, наші морські дрони десь рік тому почали оснащуватись зенітно керованими ракетами. Для того, щоб відбиватись від оцих літаків і вертольотів на переході морем, там, коли вони обинають Крим. Тож, ну, можливо, в вартості це якось не рахується. Але вартість треба рахувати, очевидно, палаючих терміналів Шисхаріс, КТК, Тамань,
Тімрюк, Туапсе. Оце вартість якраз ударів тих по аеродрому Кача, по аеродрому Більбек, по аеродрому Новофедорівка під Саками. Ось це ціна їх. Ну, безумовно, і атаки на інфраструктуру кримську, на Феодосія, очевидно, ну такий найбільш успішний проєкт 25-го року. Багато хто каже, там хто не кримчанин, кажуть, ну а що там? Ну ми ж називаємо її завжди так. Повелося з давніх давен. Феодосійська нафтобаза. Це не нафтобаза, це великий нафтовий термінал, приймаючий термінал. Причому колись ще Юлія Володимирівна Тимошенко пріснопам'ятна, прокручуючи різні схеми, будучи прем'єром-міністром, пропонувала і намагалася такий собі білий потік, там блакитний потік, ще якийсь там потік. От білий потік. Це з портів Грузії нафта переміщується до нашої Феодосії, з Феодосії через Україну прямо в Європу. Ну, це була авантюра, звісно, але авантюра така красномовна. От обсяги феодосійської нафтобази, якої вже немає фактично, вони говорять про те, про значимість цих ударів. І ми пам'ятаємо так, що це теж свого часу була цього року така значима подія, і вона теж не могла не вплинути на те, як події розвивалися далі. Дякуємо вам, що сьогодні до нас долучилися. Павло Ликійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був з нами на зв'язку. Ви слухаєте Крим Реалії. Світ має право знати. Окрім військової боротьби, Україна 2025 року продовжувала утримувати тему Криму в міжнародному порядку денному. Кримська платформа залишається ключовим дипломатичним інструментом. Українська влада та міжнародні партнери публічно підтверджували невизнання російської окупації півострова, підтримку територіальної цілісності України та необхідність збереження санкційного тиску на Росію. Крім того, 18 грудня Генеральна асамблея ООН ухвалила оновлену резолюцію щодо ситуації з правами людини у Криму та на інших окупованих територіях. Водночас українська влада визнає, що для деокупації Криму Україні бракує сил та підтримки. Про це говорив президент Зеленський. Втім, і президент, і інші представники влади неодноразово наголошували, що Україна ніколи не визнає півострів російським. І далі про це будемо говорити з нашим наступним гостем. Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, у нас в ефірі. Пане Рифате, вітаю вас. Доброго дня. Якщо підбити підсумки цього року, який ефект взагалі можна наразі оцінити від дипломатичної боротьби за Крим? Наскільки важливо взагалі тримати тему півострова у фокусі уваги на міжнародних майданчиках? Ну, дійсно, знаходження Криму у фокусі світових політиків у порядку денному світової політики це дуже важливо, оскільки, по-перше, увага до Криму не дозволяє країні-агресорові просуватися в своїх намаганнях легітимізувати захоплення Криму. І майже ті країни, їх там 1,5 десятка, які є лояльні до Росії, вони теж не осмілюються визнавати захоплений Крим частиною російської території, як того вимагає від них Москва. При тому, що увага до Криму, вона дозволяє і сприяє не тільки збереженню санкцій проти Росії за порушення нею норм міжнародного права, суверенітету інших держав, але і додавати ці санкції, посилювати їх. І тому будемо говорити про те, що дипломатична боротьба чи дипломатія в боротьбі за визволення Криму, за звільнення Криму є одним із найважливіших
напрямків, і цей напрямок він має і зберігатися, і посилюватися. А ми пам'ятаємо, що цього року теж лунали такі тези, що в межах мирного так званого врегулювання, так що Росія, ну вона постійно вимагає про те, щоб саме юридично визнати окуповані території російськими. Ось, але якби вже під кінець року ми розуміємо, що ну вже про юридичні таке визнання ну мало хто говорить, і все ж таки це вже цей пункт уже трошки якби відійшов, так, але ну тим не менше, навіть виходячи з того плану, про який нещодавно розповідав президент Зеленський, якщо буде досягнута мирна угода, як це вплине на Крим, на вашу думку? Тому що навіть якщо буде припинення вогню і мирне врегулювання за лінією фронту, наприклад, да, то ми розуміємо, що все одно Крим залишається під контролем фактичним Росії. Дивіться, ми з вами розмовляємо ті дні, коли обговорюється драфт мирного плану, тобто проєкт. І це той проєкт, який розроблений Україною, її партнерами європейськими і Сполученими Штатами Америки. І в цьому проєкті практично немає того, що хотіли би бачити і що намагалися туди включити росіяни, країна-агресор. І тому цей план, він може, поки дійде до свого фінального варіанту, дуже суттєво змінитися. Але і в тому варіанті, який ми сьогодні обговорюємо, є немало питань і причин для такого занепокоєння нашого. І особливо через те, що ніде не вказано чітко про відновлення територіальної цілісності української держави в кордонах міжнародно визнаних на 1991 рік. І не згадується ніде Крим. Правда, пункт перший цього проєкту мирного плану, він починається з того, що підтверджується суверенітет української держави. Зрозуміло, що для того, щоб прибрати всі наші занепокоєння, і не тільки наші, в першу чергу сотень тисяч людей в окупованому Криму, тут дуже було б бажано і потрібно записати, що суверенітет України всіма підтверджується в кордонах 1991 року. І це було б таким моментом, який би не дозволяло російській стороні намагатися далі зруйнувати територіальну цілісність української держави. А як боротися за Крим в таких умовах? Як ви вважаєте, як це буде виглядати 2026 року? Ми говорили з вами про дипломатію, про напрямок цей, його треба посилювати. В 2026 році ми зараз не можемо з вами і предугадати, як воно буде розвиватися. Я, зокрема, є песимістом по відношенню до того, чи буде припинення вогню, скажімо, з початку 2026 року. Можливо, через декілька місяців чи через півроку такі домовленості будуть досягнуті. Але виходячи з тих вимог, які зараз Росія продовжує висовувати і Україні, і ставить їх перед адміністрацією Сполучених Штатів, а ці вимоги, вони не можуть бути задоволені, бо це означатиме капітуляцію української держави. Ми можемо говорити про те, що щодо Криму в таких умовах маємо абсолютно посилювати, наскільки це можливо, підтримку з боку наших партнерів, в першу чергу європейських, бо вони об'єднані, бо усвідомлюють той рівень загрози, який нависає і над їх територіями і їхніми народами. І в цьому плані ми маємо
бути разом у відстоюванні норм міжнародного права. Ми не маємо йти на поступки. Як тільки ми станемо на шлях, ну, поступки, я хотів сказати, торгівлі, це не торгівля, бо нас будуть змушувати поступитися територією, але ми не можемо на це піти, бо за цим вже буде абсолютно руйнування української держави. І от в цьому напрямку ми маємо зберігати свої зусилля. І ми обов'язково будемо і наступного року обговорювати всі теми, які будуть стосуватися Криму у наших програмах. Дякую вам. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був з нами на зв'язку. І це все на сьогодні. В студії для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про наші нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих територіях, будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки уряд Росії визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами. Кримчани мають право знати.